7.30 в Україні. В ефірі Суспільного новин. Час новин. У студії Оксана Кот. Доброго ранку. У Луцьку невідомі пошкодили автівку. Про це розповів головний спеціаліст сектору комунікації головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський. Трапилося це на вулиці Ковальській поблизу зупинки громадського транспорту. Зі слів Олега Плазовського, у поліції зателефонував 33-річний чоловік і повідомив про пошкоджений автомобіль Рено Меган. На місці події працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Небезпечних предметів чи речовин не виявили, потерпілих немає. Щороку 20 жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. В області в середньому реєструють 300 нових випадків захворювань на рак молочної залози, розповів Суспільному завідувач мамологічного відділення обласного центру онкології Володимир Федорчук. Також рак значно помолодшав, каже він. Мамологічне відділення обласного онкоцентру розраховане на 30 ліжок. Зі слів Володимира Федорчука, майже завжди воно переповнене. Щорічно тут лікарі оперують в середньому 800 пацієнток з різними патологіями молочних залоз. Лікар каже, значна кількість виявлених ракових захворювань на останніх стадіях. Ну, спочатку це, звичайно, розпач. От. Але потім цей весь страх проходить, врачі заспокоюють, все буде добре. Ну і в принципі вони роблять все можливе для того, щоб було дійсно все добре. Боліло зовсім не там, де знайшли проблеми. Тому я хочу сказати, що кожна жінка повинна слухати свій організм. Коли я сюди прийшов працювати, це було приблизно років 20 назад. В абсолютних цифрах це було 200, 210, 212 жінок, які вперше приходили з цією патологією до нас і ставали на облік. То на даний момент цих пацієнтів більше 300. Вікова категорія в основному пік – це 45-60 років. Якщо ми будемо виявляти раки в ранніх стадіях, шанси, що наші жінки будуть жити довго і щасливо, зростуть в десятки разів, тому що в першій стадії рак молочної залози виліковується 94% жінок. Ну і скажу ще більше, основний метод лікування раку молочної залози – це хірургічний. Якщо жінка приходить на ранніх стадіях, то відповідно ніякої мови про видалення всієї груді не стоїть. Тобто можна зробити гарну органозберігаючу операцію, де залишиться молочна залоза як орган, і жінка буде себе відчувати повноцінною жінкою до кінця свого життя. День відкритих дверей у Луцькому клінічному пологовому будинку відбувся уперше. Упродовж 3 годин усі бажаючі могли відвідати відділення, кабінети, пологові зали, палати, поспілкуватися із лікарями. Відвідувачі Дня відкритих дверей Катерина Іванюк і Леся Касянчук кажуть, довідалися про партнерські пологи, школу відповідального батьківства. Додають, провести День відкритих дверей – хороша ініціатива. Хотіла побачити, як виглядають родильні палати, як виглядають післяпологові палати. Все побачила, то задоволена. Цікаво, що вже будемо, коли наступного разу сюди потрапимо, то вже будемо знати, де, куди, коли треба йти. Майбутні мами і татусі можуть зайти будь-куди. Відвідувачам показали операційно, де відбуваються кесарські розтини. Це свята є святих. Чому? Тому що тут відбувається народження діток. Лікар Лариса Шендебило каже, зазвичай це планові операції, але є й критичні ситуації. Коли з приймального відділення жінка відразу поступає, там, де є відшарування плаценти, там, де є внутрішня кровотеча, там, де кожна секунда на рахунку, звичайно, моментально за 15 хвилин розгортається операційна і проводиться операція кесарського розтину, щоб вчасно вихватити ту дитинку, щоб вона була жива і здорова. Заступник директора із неонатології Луцького клінічного пологового будинку Олена Курак каже, за 9 місяців цього року у пологовому народилися майже 3 тисячі дітей. Нині завдяки сучасним підходам на світ з'являється більше здорових немовлят. До 2003 року, коли не було цих технологій щодо впровадження ведення пологів, партнерських пологів, не було технології і використовували дуже багато медикаментів в пологах. Завідувач пологового відділення номер 2 Сергій Сябрук розповідає про автономну пологову палату. Каже, тут народжують у випадку, якщо пацієнти мають небезпечні інфекційні захворювання, що легко передаються. Задля безпеки у палату є окремий вхід із двору.
автономна настільки, що може повністю прийняти в цього небезпечного пацієнта роди і звідси його виписати. Тобто він не пересікається, ні ходить ніде і не розповсюджує інфекцію. Екскурсію у кожному відділенні проводять завідувачі, каже головний лікар Луцького клінічного пологового будинку Михайло Токарчук. З його слів, сьогодні заклад працює у звичному режимі. Щоб люди бачили, де їх ставлять на облік, як з ними працюють, які обстеження робляться, де роди, в яких родзалах, як рожають, як виписуються, як проводиться діагностика лікування тої чи іншої патології, який персонал, які приміщення, як харчують. Лариса Шендебило розповіла гостям закладу про вікно життя, куди жінка може принести дитину, якщо хоче відмовитися від неї. Жінка положила дитинку, на цьому матрасику є кнопочка, на посту дзвінок, і приходить медсестричка і забирає цю дитинку, щоб дитинка не переохолодилася, щоб зберегти життя. Тому що кожне з життя є надзвичайно цінне. І найцінніше в нас – це життя, і його треба зберегти. Дні відкритих дверей, каже Лариса Шендебило, планують проводити щомісяця. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Це уся інформація на цю годину. Наступний випуск вже за півгодини. Залишайтеся з нами.